Мої вітання усім глядачам на парламентському проєкт «Позиція». І сьогодні гість нашої студії – народний депутат України, член Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Аркадій Корнацький. Аркадій Олексійович, я вас вітаю. Доброго дня. Цей тиждень почався із оголошення плану законодавчого забезпечення реформ, під час якого кожен комітет визначив свої пріоритети. Ваш комітет, Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин, які ключові пункти визначив для себе? Ну, аграрний комітет має на меті, перш за все, зберегти ту ситуацію в сільському господарстві, в аграрної галузі, яка склалася протягом останніх років, щоб той потенціал, який показує позитивну динаміку протягом останніх багатьох років, зберігся і аграрна галузь не впала в кризу, як багато інших галузей економіки української. Тому я б сказав, що головна задача і аграрного комітету Верховної Ради, і самої Верховної Ради, звичайно, і Кабінету міністрів, але тут є певний дисонанс, не поламати ті умови господарювання, які склалися за останні навіть 10 років у аграрній галузі. Зберегти те, що є, це означає, що якихось новацій, якихось реформ проводити сьогодні не треба. Селяни і агровиробники завжди казали, заказали державі, казали уряду, казали чиновникам, не заважайте, дайте нам працювати, дайте нам піднімати село і дайте нам тримати на собі державу. Чиновник, на превеликий жаль, дуже часто цього не чує і, намагаючись виконати якісь сьогоденні такі нестратегічні завдання, часто завдає шкоди. Ми бачимо це і зараз, і, зокрема, з боку Міністерства аграрної політики, яке спромоглося під час прийняття деяких нових законопроєктів, зокрема, про дерегуляцію, впровадити нові і абсолютно шкідливі норми для сільського господарства. Я зараз готую законопроект про скасування тих новел, які були прийняті у ході от уже останнього півроку роботи. А якщо говорити про півроку, як ви згадали, роботи Верховної Ради восьмого скликання, які ключові законопроекти у сфері земельних відносин прийнято? У сфері земельних відносин було дуже багато спроб запровадити шкідливі законопроекти. Можу вам з гордістю сказати, що мені особисто та і моїм колегам, які підтримують мене у аграрному комітеті, у сесійній залі, у підкомітеті земельних стосунків, удалося багато законопроєктів шкідливих зупинити. Так, і навіть добитися зняття їх із розгляду у Верховній Раді. А якщо говорити про реформи, якими займалася Верховна Рада і які зараз є на порядку денному, то можна абсолютно впевнено сказати, що єдиною і успішною переважно реформою є та, яку проводить президент України як Верховний Головнокомандувач, це реформа із, у військовій галузі, із створення української армії. Всі інші реформи, ну, допоміжні, або так звані реформи, які намагаються ввести виконавча гілка влади в економіці, вони здебільшого або невдалі, або є тим, чого взагалі називати реформами, ну, практично не можна, тому що підвищення тарифів, наприклад, яка це реформа? Це не реформа. Дуже важливими уже на цій неділі були деякі законопроекти, знову ж таки, внесені президентом України, зокрема, законопроект щодо Національного банку, щодо підвищення його інвестиційної спроможності. Було надано право Національному банку розподіляти свій прибуток з ухилом у формування золотого запасу України. І тільки після того, як пріоритетні завдання по формуванню золотого запасу будуть виконані, тоді вже прибуток Національного банку розподіляється на Кабінет міністрів, на бюджет. Є законопроекти, сьогодні, зокрема, у Верховній Раді важливі, це законопроекти про прокуратуру, про міліцію. Їх також треба приймати, тому що, як ми бачимо, практично ніякої реформи, крім спроб змінити назву, немає. І сьогодні появилася публікація від однієї із чотирьох провідних світових аудиторських компаній, не буду називати якої саме, неважно, що ситуація корупційна в Україні погіршилася. І це, звичайно, є абсолютно прямим наслідком не тільки неспроможності виконавчої гілки влади виконувати, йти на зустріч побажанням народу, але і того слабкого законодавчого забезпечення, яке
надає Верховна Рада. А що, на вашу думку, сьогодні заважає реальному проведенню реформ? Хтось блокує ці процеси? Реальному проведенню реформ заважає дуже багато чого. Візьмемо ту ж саму роботу, наприклад, по боротьбі з корупцією, так? Звичайно, тут величезну роль грає законодавча нормативно-правова база. І вона дуже слабка. Навіть ті закони про боротьбу з корупцією, які приймалися, вони є дуже слабкими, на мій погляд, а часто і просто недосконалими. Але не тільки закони і не тільки виконавчий апарат держави покликані боротися з корупцією. Скажіть мені, будь ласка, а скільки мільйонів заяв після Революції Гідності поступило до прокуратури, до міліції, до СБУ від українських громадян? Я думаю, що про такий порядок чисел, як мільйони, мова не йде. Це можуть бути якісь десятки, можливо, сотні. А Україна – велика держава. І кожен громадянин, напевне, знає нечесного чиновника або чиновника-злодія, або не тільки чиновника, можливо, і підприємця, бізнесмена, то запитується, чого люди чекають у плані боротьби з корупцією? Чому вони не завалили прокуратуру, міліцію, СБУ, інші контролюючі органи повідомленнями про зловживання або злочини чиновників? Ось із цього починається боротьба з корупцією. І от учора ми чули у Верховній Раді, і сьогодні навіть це опубліковано уже за засобами масової інформації, що один із народних депутатів блоку Петра Порошенка, Олег Барна, зізнався у тому, що він давав хабарі на митниці, митника в привозі автомобілів. Це відбулося вчора прямо на засіданні Верховної Ради. Так це дуже правильний поступок, коли людина навіть публічно заявляє про те, що їй доводилось це робити. А нехай хто-небудь скаже про себе. Чи не доводилося йому робити, чи не доводилося давати хабаря даїшнику, наприклад, на вулицю, чи, можливо, там десь в райдержадміністрації, в земельному комітеті, чи в земельному агентстві. Таких людей практично немає. А заяв від людей дуже мало. Оце і є однією із головних причин того, що реформи йдуть слабко. І, зокрема, всі реформи, які покликані боротися з корупцією. Окрім корупції, що ще заважає просуванню реформ? Зокрема, те, що корупція продовжує процвітати. Це відсутність політичної волі, щоб побороти її? Політична воля є. І всі ми бачимо, що перш за все це політична воля президента, на політичній волі якого саме і тримається здебільшого зараз ситуація в Україні. І, зокрема, зовнішньополітичний вектор української державницької роботи. Але дуже часто є помилки концептуальні. Візьмемо дуже важливу і таку, яка є на слуху, реформу місцевого самоврядування або так звану реформу децентралізації. З 24 квітня, відколи ми у сесійній залі мали можливість вперше ознайомитися з методикою Кабінету міністрів щодо формування так званих спроможних територіальних громад, тільки тоді відкрилися багатьом очі, що насправді концепція цієї реформи абсолютно не відповідає тому, чого очікує народ. Народ очікував, що сільським радам, селищним радам, міським радам нададуть більше повноважень. А саме, у першу чергу, нададуть тих повноважень, які їм край не вистачає, які у них раніше були, і яких держава у них просто нахабно відібрала. Що відбудеться натомість? А натомість пропонується просто-напросто знищити сільради. Якщо називати речі своїми іменами, то йдеться саме про те, знищити сільські ради не тільки в якихось малих, так званих неперспективних селах, хоча неперспективних сел насправді немає і не повинно бути, а пропонується зробити практично у кожному районі одну сільраду, можливо, буде десь дві-три сільради на весь район. Це абсолютно протирічить взагалі самій стратегії усього того, що повинно відбуватися. І те, що декларує навіть уряд, це дебюрократизація, це наближення адміністративних послуг і полегшення для народу. А все відбувається навпаки. З точністю до навпаки, причому кратно все це погіршується, якщо ця концепція цієї реформи буде далі впроваджуватися. Я минулого понеділка мав нагоду звернутися до Петра Олексійовича, до президента України, з тим, щоб негайно змінити цю концепцію і перетворити її на таку, якої чекає насправді народ. Президент, мені здається, мене почув.
дав доручення оговорити це питання з головою Верховної Ради Володимиром Борисовичем Гройсманом, потім прийти на бесіду до нього. І вже з цієї нагоди практично спонтанно в Верховній Раді створюється нове міжфракційне об'єднання народних депутатів, які входять до коаліції парламентської, вона буде називатися «Захист села». Тому що, ну, на моє глибоке переконання і тих моїх колег, які розуміють, які є сільськими мажоритарниками, не можна позбавляти село колегіального представницького органу влади, тобто сільської ради. Не буде в селі сільради, зникне і село. Тому треба повернути до того, на що чекає народ і село. Треба повернути сільрадам територію за межами села, треба повернути повноваження по розпорядженню землями, надрами і всім іншим, що є на території сільської ради, дати розумні податки, і тоді всі ті сільські ради, які зараз є бідними, обкраденими фактично, вони будуть цілком спроможними і будуть дбати про своє благополуччя і про своє майбутнє. Я так розумію, що ви дуже контролюєте це питання. Будемо сподіватися, що це матиме позитивні наслідки. Кадрове питання, воно також дуже важливе у проведенні реформ. Як ви оцінюєте голосування Верховної Ради за голів Антимонопольного комітету та Фонду держмайна? Я оцінюю по п'ятибальній системі це на п'ятірку. Вважаю, що, як ви знаєте, люди перевірені, якщо говорити про Біловуса, то вони варті декількох неперевірених. Біловус, керуючи Державною фіскальною службою, не тривалий час, при тому, звичайно, це призначення, можливо, було продиктовано тим, що є брак кадрів в Україні, саме кадрів таких надійних в корупційному плані, перш за все. Не будучи фахівцем у галузі податкової системи та інших, він, як тільки пролунали перші сигнали про неблагополуччя у його системі, яку він очолював, щодо корупції, добровільно подав у відставку. Це крок, який заслуговує на повагу. Це, по суті діла, європейський або подібний до європейських кроків. І тому призначення його на посаду керівника Фонду державного майна, де він уже є більшим спеціалістом, оскільки він має досвід такої роботи у подібних галузях економіки, я думаю, цілком виправданий і належний. Точно так же я оцінюю і призначення Терентьєва керівником Антимонопольного комітету. Високофаховий юрист, високофаховий менеджер, який уже, що є показником, працював одним із топ-менеджерів світової, такої планетарного масштабу компанії, як ArcelorMittal. Я думаю, що ця людина справиться з обов'язками і ми найближчим часом у цьому переконаємося. Як ви ставитеся до критики, що такі знакові для країни посади обиралися не за відкритим конкурсом, а в результаті все ж таки домовленостей між фракціями? Ви знаєте, для того, щоб конкурси відігравали свою роль, щоб вони працювали приблизно так, як вони працюють у Європі, спочатку треба навчитися проводити ці конкурси і також для цих конкурсних комісій знайти відповідні кадри. Тому що ми вже наткнулися в останні місяці, коли створювалися конкурсні комісії, наприклад, при Мінагрополітики. Ну це, вибачте мені, сміх і гріх. І те, що вони насправді пропонували, воно не витримувало жодної критики. Ну тут, як по народному прислів'ю, хто обирає, такого і виберуть, розумієте? Тому що це дуже важлива і дуже високофахова справа бути членом цієї кадрової комісії, розуміти, за якими критеріями відбирати людей і кого вибирати, хто саме потрібен. Ми цьому не навчені. Поки що в Україні кадрові комісії, оці, чи як їх по-іншому, атестаційні комісії, вони відсутні як явище і не треба їх застосовувати. До речі, кадрові призначення, на моє глибоке переконання, повинні робитися під персональну відповідальність того керівника, одного з вищих керівників державних органів, який призначає даних людей. Призначає президент. Президент повинен призначати людей без узгодження, хіба що з затвердженням Верховної Ради. Потім за це нести відповідальність. Призначає голова Кабінету міністрів, значить він повинен нести відповідальність. А у нас зараз у системі призначення або заміщення вакантних посад фактично існує кругова порука. Тому що той кандидат, який має посісти певну посаду у виконавчій владі та й в інших органах влади,
Він практично повинен обігти декілька десятків інстанцій, скрізь заручитися підтримкою, а таким чином, відповідно, і сам щось пообіцяти. Тобто він стає уже залежним від тих, від кого отримує те погодження так зване. Тому це дуже велика вада попередньо сформованої системи заміщення державних посад, її треба негайно міняти. Будемо сподіватися, що відповідальності буде все більше і більше. Я вам дякую за цю розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Аркадій Корнацький. Залишайтеся на парламентському і далі.